Доброго ранку! В Україні карантин. Влада просить всіх по можливості залишатися вдома та не виходити на вулицю. Але як не виходити, коли така гарна погода? Зараз ми знаходимося на Золотому березі, де поспілкуємось з людьми та дізнаємось відповідь на головне питання. Чому ж все-таки не вдома? Ходімо! Просять залишатися вдома, так чому ж все-таки на вулиці? А ми тільки вийшли. Так а чому? Ну як, а сонце, а така погода? Ну да, ми 4 дні були вдома. Ми 4 дні знаходились, ну ми ж чуть з ума не сошли. Поэтому вийшли сюди, іменно сюди. Ну ми ходимо друг от дружки, видите, ми від вас отошли. Так що ми, ребята, все соблюдаємо. Гарна погода, чому не прогулятися? Ви ж на роботі теж, ви теж контактуєте з людьми, зрозумієте, ми не можемо не контактувати взагалі ні з ким там місяць-два. Ми все одно ходимо в магазин, ходимо в аптеку. То чому не вийти на вулицю в таку гарну погоду? Потрібно свіже повітря. Машин нету, діти на природі, свіжий воздух, а вдома. Поки квартира проветрюється, ми тут. Вдвоєм прийшли і на розстоянні, ще штучок. Вдома не будеш сидіти сутками. Хочеться на свіжий воздух вийти. Добре. От ми вийшли, пожаримо і заховалися. Антисептик. Ось у нас є маски. На той випадок, якщо буде хтось наближатися, як ви, наприклад, вдягаємо і ми спокійні. Ми вже запаслись всім на світі. І гречки, оці всі. І вам рекомендуємо. Менше народу, більше кислороду. Пусть сидять вдома, між собою там нікуди не ходять. Це правильно. Ну так як или поки ще нет заражених у нас, поэтому ще всі более-менее лояльно относятся к этому. Як тільки у нас, я уверен, появится первый, сразу же ще більше людей стануть вдома. Пройшли ми весь ліс, людей в Ялівщині не так багато, але є окремі компанії, які просто відпочивають, є сім'ї, які прогулюються та дихають свіжим повітрям. Зараз ми поїдемо в ліс на Масанах та подивимось, скільки людей відпочиває там. Чому ж це такий не вдома? Чому на природі? А що можна вдома цілими днями сидіти? Та погодка нормальна, вийти на природу, подишати воздухом свіжим. Воно буде для здоров'я полезнее. Бо на свіжому повітрі немає вірусу, треба приберечься. Тому що там це все не так просто. Мама, тому що люди можуть заболіти. Так, люди можуть заболіти, тому треба вот так вот предостеречься, а потім все буде хорошо, як завжди в обычному режимі.